Інтерв'ю без кордонів із нейрохірургом Емілем Аскеровим. Багато лікарів в Києві залишилось на той період часу. У всіх лікарнях, навіть ми знаємо, в таких гарячих точках, як Ірпінь, Буча, лікарі залишались на місці. Ось і нейрохірурги там були, які допомагали. Військова медицина – це військова хірургія, бо я вважаю, що на сьогоднішній день цей досвід, який є в лікарів, наших військових лікарів, напевно, немає в жодній країні в Європі. До нас приїжджає комісія і до пацієнтів, які в нас лежать, вкрай важкі. Ми бачимо, як проходить ВУК. Є багато питань. Дивіться в ефірі та на YouTube «Так ТІВІ».